за участь у російсько-українській війні. Він буде в Національній всеукраїнській нагородній раді. Ви зможете це побачити і таке інше. Але чому я про це? Багато критики, ордени робите. Друзі, ми бронежилети возимо майже 2 роки. Каски, амуніцію, 3 моделі таких, от, і розвідники, і бомбери, і камікадзе. Офігенний дрон, до речі, мощний, козирний дрон. Ми теж це робимо самі. Тому не треба говорити, що або критикувати нас за те, що ми хочемо, щоб вручали ордени. Чому ми це зробили, я зупинюсь на цьому. Тому що є маса історій в нашому підрозділі, де хлопці воюють, де хто з 14-го року воює, а де хто по 1,5 роки сидить в окопах. Штурмовики, хлопці-штурмовики, вони, за них ніхто не згадує, розумієте, не до хлопців. То ми хочемо згадати хоча б, розумієте, по можливості. Тому що, на жаль, багатьох ми можемо згадати тільки посмертно, розумієте, про що? Тому любити, поважати, підтримувати і згадувати потрібно живих, потрібно сьогодні. От до чого я веду. Тому, друзі, от така ситуація.